Черкаські активісти завалили вхід до міськради амброзією. Так хотіли побороти небезпечний бур'ян у місті. Він, кажуть, розрісся уже мало не по пояс по усьому місту. Через це страждають сотні черкастів-алергіків. Подробиці розкаже Ірина Головка. Під міськраду активісти зносять поліетиленові мішки. У них свіжоскошена амброзія. Бур'ян, переповідає активістка Ірина, принесли з Дашкевича. Переконує, це лише десята частина зеленого урожаю на нібито нічинній землі у центрі міста. Кожен рік одна та сама проблема. Кожен рік жителі складаються коштами своїх квартир і викошують ділянку, яка не належить ні до нашого дому, ні до сусідніх домів. Це просто ділянка міськвиконкому. З десяток мішків жаху для алергіків зносять до входу у міськраду. Частину бур'яну висипають, бо кажуть, усе має бути в гармонії. Якщо місто у амброзії, то і міська влада теж має бути з нею. Оця краса тільки біля міськвиконкому. А в дворах, парках, скверах, на узбіччях доріг кругом квітне амброзія. Немає ресурсу? Неправда, ресурсу вдосталь. 234 тисячі гривень передбачено в міському бюджеті на боротьбу з амброзією поленолистою в цьому році. Уже використано 152 тисячі. Скошена амброзія, апелює головний еколог міста Володимир Гусаченко, то виконаний обов'язок містян. Боріз бур'ян, переконує Гусаченко, на їхній території, а не на землях міста. Місто відповідає за ту амброзію, яка знаходиться на території міста Черкаси до червоних ліній. На території міста Черкаси, де відповідальність Черкаської міської ради, амброзії немає. Є амброзія на територіях прилеглих до домоволодінь, підприємств, навчальних закладів, комунальних підприємств. Там повинні здійснювати заходи власники, балансоутримуючи цих підприємств або організацій. Бур'ян біля міськради прибирають за 20 хвилин. Активісти ж стоять на своєму. Владу й надалі контролюватимуть. Олена Берестенко, Ірина Головка, Ігор Неділько. Віка новини.